Дніпровські хірурги воскресили двох людей. Унікальну операцію з пересадки нирки від матері до сина провели в обласній лікарні імені Мечникова. 33-річний чоловік на ім'я Костянтин живе із важкою формою діабету. У минулому році його нирки майже перестали працювати. У той же час у його матері Ірини, якій 56 років, знайшли смертельно небезпечну патологію – аневризму ниркової артерії. Хворий орган матері вилучили, провели пластику аневризми і трансплантували синові. Наразі пацієнти йдуть на поправку та збираються додому. Операція нефритомія лапароскопічна у донора тривала 3 години, потім близько 2 годин ми працювали з ниркою на бектебрі, так кажучи, в нерорганізму, робили пластику, видаляли аневризму, зшивали судини і потім ще майже 4 години трансплантації. Діаліз – це все-таки 4 години лежать під апаратом, не вважаю дороги. 3 рази в неділю дуже багато теряється час на, так сказати, підтримання життєдіяльності. Поэтому я сейчас доволен намного, что могу обойтись без этого. Самое главное для матери – это жизнь ребенка. Если у него продлевается жизнь, это продлевается и моя жизнь.